Військовий по професії. Миротворчі війська у 2006 році, АТО – у 2015-му. А 24 лютого Сергій Черніков добровольцем зголосився піти захищати батьківщину. Востаннє Яна, коханого, бачила 3 місяці тому. Тоді чоловіка відпустили у відпустку. 30 незабутніх днів були останніми, що вони провели разом. Побув з нами місяць і знову пішов. І зараз, після другої поїздки, скажімо так, він лише не повернувся. Знову цей же донецький напрямок. Назавжди залишився у наших серцях, в наших думках. 31 серпня – це останній день, який дата, яка буде фіксуватися з його іменем. Його не міг ніхто зупинити, ні рідні, ні близькі друзі, ніхто. Він вважав, що це його долг перед батьківщиною. Він сказав, що поки я живий, до міста Ужгорода ніхто не добереться. І Сергію це вдалося. З нагоди Дня Ужгорода чоловік отримав звання почесний громадянин Ужгорода. Щоправда, посмертно. Звання «Почесний громадянин Ужгорода» присвоїли ще 5 загиблим героям. Їх вшанували хвилиною мовчання. Капітану Юрію Михайлюку, заступнику командира 15-го гірсько-штурмового батальйону, нагородженого найвищою державною нагородою – орденом «Золота зірка», передали ключі від новенької квартири. Дружині героя Михайлюк Наталії Євгеніївні. Оскільки її чоловік продовжує виконувати свій службовий обов'язок, він захищає Україну від російських окупантів. Без концертів, ярмарку та масових заходів, а вшануванням героїв сьогодення. Саме так відсвяткували цього року 1129-ту річницю з нагоди дня народження Ужгорода. На 2022 рік у нас було багато планів. Як зробити наше місто та життя громади ще кращим, комфортнішим. Але 2022 рік приніс нову реальність. Ранок 24 лютого змінив життя кожного українця. Ужгород став надійним тилом для десятків тисяч людей. З днем народження місто привітали і керівники Закарпаття. Я всіх вітаю з Ужгорода. Праздники ми сьогодні маємо святкувати. Будемо разом з перемогою. Хай Ужгород пахне надалі кавою, квітами. Щоб у нас довго селилися, і все це має бути після нашої перемоги. Ми, ужгородці, сьогодні допомагаємо, даємо велику кількість людей тут можливість проживати. Перші дні ми давали можливість безплатного харчування і проживання всім охочим, хто тільки сюди приїздив. Багато з нас забирали людей додому. Я просто хочу підкреслити те, що Ужгород і сьогодні, і завтра, і післязавтра завжди буде допомагати, завжди максимально буде докладатися до нашої перемоги. Також депутати міської ради роздали і почесні відзнаки Ужгородської міської ради. Сподіваються, що Ужгород ще тисячі років буде невід'ємною частиною незалежної України. Закінчили урочистості спільним виконанням гімну.